Збройні сили України отримають від Німеччини 18 САУ «Боксер» RH-155. Нацистський нічтожний подонок обращається к великому народу-побідителю. Наша країна стане першим замовником такого виду САУ. Отримати їх попередньо ми мали в 25-му році. Однак виробнику вдалося прискорити терміни, і передача перших екземплярів планується у наступному році. Ця гаубиця особлива тим, що стріляє не зупиняючись. Зараз відбувається тестування колісної САУ на полігоні. Точність гаубиці вражає, повідомляють німецькі журналісти, спираючись на аналізи випробувань. Ця гаубиця має певну схожість з німецькою гаубицею Панцергаубіце 2000, яку називають найкращою самохідною гаубицею. На відміну від неї, RH-155 зроблена з цією самою баштою, але на колісній базі. І влучає по позиціям ворога на відстані в 40 кілометрів. Дійсно, інформація вірна. Україна стане першим користувачем оцих найсучасніших арт-систем RCH-155, який виготовляє Німеччина за гроші німецького уряду для України. Це гаубиці, які мають повністю автоматизовану башту на шасі БТР «Боксер». Ці САУ можуть вести вогонь навіть з ходу без зупинки на дальність до 50 кілометрів. І це поки що найсучасніший зразок, який існує на ринку. Нам обіцяють 18 гаубиць. Обіцяли, що вони будуть зроблені десь в 25-му році. А фактично сьогоднішня заява говорить про те, що німці, як не дивно, прискорюються. І, ймовірно, ці 18 гаубиць ми отримаємо до кінця 24-го року. Думаю, що це гарна новина. А далі в нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про український постріл, про який пише Wall Street Journal, про стан справ на лінії фронту, зокрема навколо Куп'янська, а також про проблеми і перспективи з виробництвом FPV-дронів на прикладі однієї компанії, яка створює дрони для Збройних сил України. Про це за мить. Ну, а далі тоді до лінії фронту, де ворога стримують і снайпери, і танкісти, і артилеристи, і розвідники у складі Збройних сил оборони та сил Збройних сил. Вони протидіють наступу ворога на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямку, ну і, власне, на інших ділянках фронту. І тут до нас зараз долучається гість з напрямку Куп'янськ, це, власне, той напрямок, зараз ми якраз встановлюємо зв'язок, тому що, умовно кажучи, зараз на тлі бойових дій навколо Авдіївки, Мар'їнки, Куп'янськ так само залишається надзвичайно таким складним сегментом фронту, де ворог, як ми пам'ятаємо, хоче вийти до Куп'янська вуглового. Це, власне, такий узловий центр, який має залізницю і там, де проходить дорога. І він, ворог, намагається атакувати Куп'янськ, починаючи з Синьківки. Бойові дії навколо Синьківки тривають вже там тривалий час, ще не менше декілька тижнів. Синьківка знаходиться десь за 9 кілометрів від Куп'янська і Куп'янського вузлового. У нас є мапа, де можна зараз побачити, як виглядає ця ділянка фронту. Синьківка, власне, в низині. Ворог там пробивався до цього населеного пункту. Але наші війська його вибили, і зараз ворог там перегруповується і далі проводить, ну, намагається проводити наступальні дії. А більш детально, що зараз відбувається на цій ділянці фронту, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, який діє на Куп'янському напрямку. Пане Денисе, вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю, студія. Сподіваюся, зв'язочок буде добрий. Супер, насправді. Да. Хотів би, щоб ви більш детально розказали ситуацію на вашій ділянці фронту, тому що розуміємо, що там вкрай складно. Я вже згадував там і про Синьківку, там є і інші напрямки, де ворог намагається тиснути нашу оборону. Там, зокрема, там і по лінії там Торське, Ямпелівка, там і навколо Креміної. Тобто, що зараз відбувається? Тому що я знаю, що ви вже тривалий час, і ваш підрозділ тривалий час перебуває на цій ділянці. Можна порівнювати, що було раніше і що відбувається зараз? Так, за останній час дійсно ворог дуже збільшив ретельно штурмові спроби штурмових дій. Він штурмує постійно групами від 10 до 30 бійців. Вони постійно проводять штурмові дії.
Ну, для тих, хто розуміє, в районі магістралі дуже важка ситуація. Ворог провів скупчення військ та намагається штурмувати наші позиції. Зараз ще ускладнила ситуація погодні умови. Ну, розумієте, що таке на КСПшках, на окопах при мінусовій температурі, тобто там 3-4 години. І бієць виходить з ладу, тобто його треба обігрітись, йому треба привести себе до тями, тому що все обмороження. І у зв'язку з цими погодними умовами дуже багато ускладнень саме з 300-ми по стану здоров'я. Тобто це обмороження, ця ситуація впливає дуже. Ну, як на нас, так і на ворога, звісно, ми всі однакові переносимо ці температурні умови. Але так, це дуже важко. Пане Денисе, ми згадали про те, що військові вже перебувають в складних умовах, ми це розуміємо, але це вже досить тривалий час. І зараз питання і мобілізації, і демобілізації, справедливої демобілізації, справедливої мобілізації, воно виходить на перший план. Що говорять ваші побратими, як це має бути організовано, що відчуваєте ви, як людина, яка зараз дотична до всіх цих особливостей перебування наших вояків на лінії фронту? Ну, я хочу, щоб нас зрозумів глядач, зрозуміли ті, хто зараз якось питається ухилитися від служби в Збройних силах, у силах оборони. От майже через менше, Новий рік. Оце буде другий Новий рік, який я і багато тих, кого я знаю, зустрічаємо на фронті. Не бачимо ні дітей, не бачимо ні близьких. Тобто це другий рік. Дійсно, ви піднімаєте дуже важливе питання – це демобілізація. Ми десь всі розуміємо, що нас треба кимось замінити. Саме тому президент на тому тижні підняв на ставці питання про мобілізацію і демобілізацію через дефіс. Тому що це дві речі невід'ємні друг від друга. Якщо нас демобілізують, то нас треба кимось замінити. Відносно демобілізації. Наскільки мені відомо, зараз щільно обсуждається питання, воно буде на цьому тижні винесено на якусь фінальну стадію. Це 24 або 36 місяців перебування з моменту вступання бійця в Збройні Сили або Сили оборони, інші, без різниці, які це підрозділи. 24 або 36 місяців. Скажу відверто, 36 місяців мало хто зможе здоровим, і саме головне, не тільки тілесно, а ще й морально повернутися додому. 3-6 місяців – це 3 роки у тяжких боях, це дуже важко. Я вважаю, що 24 місяці, 2 роки – це нормально для того, щоб більшість бійців могли хоч на пів року або більше вийти на якесь відновлення, побути з родинами. Що касається заміни, я багато пропозицій на різних рівнях вносив відносно заміни бійців, які зараз перебувають на лінії фронту. Це перш за все силовики. Це перш за все ті, хто безпосередньо мав навички обращення стабільною вогнепальною зброєю, ті, хто вийшов в 35-40 років на пенсію з сил Служби безпеки України, Національної поліції, нема різниці, виходили на пенсію в 35-40 років. Мені зараз 40 років, і я перебуває тут. Тому я вважаю, що це боєздатний вік, якому можна ще понести службу в армії. Хочу вам сказати одну ситуацію. Це буде така таємниця, можливо, для когось не таємниця. Більшість міліціонерів, поліцейських, працівників Служби безпеки, прикордонної служби, всіх, хто мав відношення до вогнепальної зброї та до державної служби, виходили на пенсію 35-40 років, роблячи собі справку о непридатності. Це робилось масово до війни, постійно. Тому що коли виходять там 35 років на пенсію, зробився справку непридатності, їм давали додаткові виплати по виходу на пенсію та додаткові надбавки на пенсії. Це реальна ситуація, яку на нашій ставці повинні би розуміти. Якщо ми ще скажемо про повторну перевірку тих, хто вийшов з силових органів на пенсію і зараз являється справка непридатності, повірте мені, 80 або 90% буде дуже ще придатними. Подивіться, як вони спортзали штурмують. Тому я вважаю, хто б там на мене що не ображався з моїх колег, треба відповідальніше відноситись до держави. Я вважаю, що всі, хто зараз приймає безпосередньо участь
у підготовці нової хвилі мобілізації повинен саме на це звернути увагу. І на державних службовців. Безпосередньо у кожної державної служби, я вважаю, є 30% тих людей, які зараз являються баластом. Нічого корисного для держави не роблять. Я відповідаю за свої слова. Я знаю, що мене почули у командуванні, ті, хто приймає рішення, та зараз починають служби Бюро економічної безпеки. Розглядається можливість мобілізувати з БЕПа відсотків 20-30. Це гарна новина, але я вважаю, що цього замало. Якщо ви дійсно бажаєте провести волну мобілізації не з алкоголіків, а там і тимчасово придатних, а з людей, які мають повинні захищати державу, починайте з екс-силовиків, силовиків і силовиків. А ви бачите, он там пару годин тому Мар'яна Безугла написала пропозиції, вона ж пропозиції дає. Що за того, щоб за дембіль ви провели двох якихось безхатік? Ви розумієте, що, яка тенденція на рівні народних депутатів обсуждається? Я дуже сподіваюся, що це якась жарт неудалий. Але якщо так, то я так не буду нічого відбуватись. Я знаю, що всі обласні військові адміністрації вже тиждень проводять наради, що робити з мобілізацією. І ще що вони придумали? Це тільки збільшити вручення повісток. Нічого, це не вирішення державного питання. Це питання, це в пропасть, це в тупік.